Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. У селі Красіїв Монастириського району через дощі, які випали учора, підтоплено 1 гектар присадибних ділянок, 10 дворів, 5 підвалів, замулені 4 колодязі. Збитки підрахувала комісія сільської ради, повідомив сільський голова Василь Рибін. Він каже, суму збитків не підраховували. За словами речника пожежно-рятувальної служби Сергія Даніліна, на місці працювали 8 рятувальників району, 2 одиниці транспорту і 2 мотопомпи. Відкачали 250 кубометрів води. Підтоплення через дощі у селі Красіїв було також 5 червня. Тоді, за словами сільського голови Василя Рибіна, було затоплено близько 5 гектарів присадибних ділянок та 6 дворів. Ці прицепи були під яблінкою, а то всі бетони вон так. Це були невістка. Обсапали картоплю. Відзнаки «Мати героїня» сьогодні отримали 15 жінок на Тернопільщині. Це жительки Шумського, Бережанського, Зборівського, Гусятинського, Тернопільського, Кременецького, Чортківського, Підгаєцького, Лановецького, Теребовлянського і Заліщицького районів. Одна із тих, хто отримав відзнаку – Ганна Мельник із села Довге Теребовлянського району. Я особисто дозволю ваші сітки. У мене 7 діток. Саме старшій донечці 16 років буде в серпні. Саме найменшому синочку 6 років. 2 роки буде в серпні так само. Не просто виховувати, скільки багато дітей, але я побачила, що найважливіше – треба приділити кожній дитині увагу, щоб дитина не відчувала себе потрібною в сім'ї, що вона потрібна, і привити дитині любов до Бога, любов одне до одного, любов до рідної землі, до людей, щоб вони були людяними, любили людей, відзивалися на потреби людей. Із 2008 року звання «Мати героїня» отримали близько 6500 жінок в області, які народили і виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей, розповів начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. «Мати героїня» – державна нагорода України, почесне звання, яке надає президент України. Жінкам, які народили та виховали 5 і більше дітей, в тому числі виховують усиновлених дітей. Враховується також створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку творчих здібностей, формування духовних і моральних якостей. 18-річних випускників освітніх закладів Тернополя взяли участь у конкурсі «Кращий вишиваний костюм». Конкурсанти змагалися у 4 номінаціях – вишиване вечірнє плаття-коктейль, вишиване випускне плаття, вишита жіноча сорочка та чоловіча сорочка. Вони дефілювали у конкурсному вбранні перед членами журі, відповідали на їхні запитання. Цьогорічний конкурс проводять в 11-те, повідомила голова журі Ольга Похиляк. З кожним роком інтерес до цього конкурсу діти не втрачають, їм цікаво. Вони, власне, дівчата, які беруть участь в конкурсі і шиють бальне плаття, вишити бальне плаття, вони в ньому і йдуть на випускний вечір. Так що беруть участь і хлопці, і дівчата. Переможців конкурсу назвуть під час загальноміського свята «Випускник 2019». Воно відбудеться 27 червня на міському стадіоні Тернополя, розповіла Ольга Похиляк. І у ці хвилини завершується перша гонка чемпіонату України із віндсерфінгу у класах вітродошок RSX та «Техно-293» на Тернопільському ставі. Діти до 17 років пливуть дистанцію до 2 кілометрів, дорослі – до 4. Оцінюють їх 7 суддів. Головний суддя змагань – суддя національної категорії Михайло Райхерт із Києва. Чемпіонат України із віндсерфінгу проходить у класах вітродошок RSX та «Техно-293». У змаганнях беруть участь дорослі віндсерфінгісти та юнаки з Дніпра, Миколаєва, Донецької та Кіровоградської областей. Із Тернополя, як розповів тренер команди тернополян Олексій Нижгородов, має відбутися всього 12 перегонів у кожному класі. Сьогодні гонок буде 3 або 4. Дистанція біля пляжу Циганка. Більше розповімо о 17-й годині. І вже за півгодини у Чорткові розпочнеться військово-історичний фестиваль «Чортківська офензива». Його відкриття відбудеться у селі Ягільниця Чортківського району о 15-й годині. Фестиваль триватиме 3 дні до 9 червня, повідомила начальник управління культури міської ради Чорткова Ольга Дембіцька.
Минулого року у цьому фестивалі 40 учасників із Вінниці, Львова та Кам'янця-Подільського відтворювали реконструкції військової операції Української Галицької армії 1919 року. Чортківська офензива – це фінальна операція Української Галицької армії, яка захищала Західноукраїнську республіку у 1918-1919 роках, каже доцент кафедри історії України Тернопільського педуніверситету Володимир Кіцак. Галицька армія була затиснута на невеликому трикутнику на півдні Тернопільської області між по лінії Чортків, далі річки Дністер і Збруч. І далі постало питання – здаватись, переходити на сторону УНР, переходити через Бруч або спробувати відвоювати свою землю. Галицька армія спробувала здійснити мобілізацію і на мобілізаційний заклик на протязі 2 тижнів відгукнулося 90 тисяч молодих мужчин. Мобілізаційний потенціал Галицької армії – це 3 тисячі галичан. Мобілізаційний потенціал поляків в той самий період – це 15 тисяч поляків. Погодьте, цифри дуже великий різнобій. Це приклад максимального використання мінімальних ресурсів і вдалого використання. І на цю годину у мене все. О 17-й годині з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко. Бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі.